більше 5 хвилин. Хочу подякувати попереднім доповідачам, що вклалися в свій регламент. Я декларую конфлікт інтересів, пропущу декілька слайдів, але ви всі прекрасно розумієте, і мета моя тут полягає в тому, щоб довести вам те, що від нас дуже багато залежить. Бо всі комунікації, які ми проводимо в Україні на користь вакцинації, вони залежать в першу чергу від нас. Ми прекрасно розуміємо, що при масовій вакцинації ті чи інші події трапляються з тією чи іншою періодичністю. І дуже важливим є моніторинг і розслідування випадків НППІ. Бо говоримо не лише про збір, а ми говоримо і про якість розслідування, і про аналіз даних. Ми говоримо про те, що до тих пір, поки не буде доведена вина вакцини в порушенні стані здоров'я, має дотримуватися презумпція невинуватості. Так само, як в юридичному аспекті ми про це говоримо. У нас є ряд наказів, є ряд законів в Україні, на превеликий жаль, будемо говорити відверто, скорочує, чорт ногу в них зламає. Коли ми говоримо, скільки лікар повинен і в якій інстанції подавати повідомлення, то, чесно кажучи, без телеграм, мабуть, важко розібратися. Коли, хто, як і подає, і навіщо подає. Тим не менше, ми говоримо, є Держлікслужба, яка приймає, яка контролює якість лікарських засобів, в які входять в тому числі вакцини, тому що це є препарати, призначені для профілактики захворювань людей. Мало хто знає, взагалі, скажімо, каже так, не знають про те, що батьки можуть самостійно заходити на сайт Держлікслужби і Державного експертного центру і самостійно заповнювати форму, яка називається «Карта повідомлення про для надання пацієнтам або його представником, організаціям ІТД, ефективності лікарського засобу або побічну реакцію». Ця форма розроблена для батьків. Чому ви спитаєте? Для того, щоб не пропускати жодного випадку, коли ми говоримо, батьки розказують, а ми про це не знаємо. У нас в Україні не прийнята класифікація НППІ, яка прийнята в усьому світі, рекомендована ВООЗ. У нас не прийнята, відповідно, і ступінь причинно-наслідкового зв'язку, що значно утруднює аналіз тієї роботи, яку ми, власне кажучи, в Україні проводимо. Поряд з тим, як в Україні, так і в Києві створена група для розслідування НППІ, проблема в тому, що за 3 роки існування цієї групи ми жодного разу протягом 24 годин не отримували жодного повідомлення від ДЕЦУ про те, що у нас сталася катастрофа, госпіталізована дитина в тяжкому стані, яку потрібно розслідувати. Зважаючи на такі от питання, то що в Києві ми зробили? Ми сказали, є секретар Ольга Леонідівна, напряму на неї зсилають всі госпіталізації для того, щоб ми в першу чергу знали, що у нас в Києві відбувається, а не тоді, коли проходить 30 днів і десь присилає нам запит. Скажіть, будь ласка, чого у вас дитина госпіталізована? І чому вона в тяжкому стані, і що з нею зараз перебуває, і розслідувати достатньо тяжко. Для групи НППІ, розслідування НППІ, ми підготували таку пам'ятку, перелік документів, які повинні надаватися і архівуватися для того, щоб ми своєчасно, хоч постфактум, вже розслідували. Якщо брати такі от питання, то від простого до складного. Дитина отримала 3-ю дозу вакцинації, 8.04, ту саму добу, вона перед вакцинацією отримала травму кісті. Звернулися до хірурга, на наступний день після вакцинації в неї була 38-39 температура. Вона була госпіталізована до інфекційного стаціонару з приводу того, щоб мали температуру, думали, що це пов'язано з вакцинацією. Коли вже через добу глянув дитину хірург, діагноз – інфікована рана правої кісті, складена флегмона, що є причиною для підвищення температури. Коли ми говоримо про те, що сказали хірурги батькам, вони сказали, ну, вас же вакцинували, це ускладнило, підірвали імунітет, це ускладнило в вигляді флегмони кісті. Звичайно, в даному випадку ми кажемо дуже просто, бо ми раціонально з вами мислимо, ті, що залишилися тут, про те, що причинно-наслідкового зв'язку немає між флегмоною та екстреною профілактикою проведення правця. Якщо ми говоримо про півторарічну дитину, 22.08 щеплення КПК, 22.08 ввечері дитина втрачає раптову свідомість, госпіталізується в реанімаційне відділення, проводиться інфузійна терапія, призначена цефтріаксон, навіщо, ну, в принципі, перестрахувалися. Через добу дитина виписана за наполяганням батьків в достатньо задовільному стані. Якщо ми говоримо про те, що було в висновок історія хвороби як заключений діагноз, була написана анафілактична реакція на вакцинацію КПК. Як ви думаєте, це піде в статистику? Звичайно. Є тут анафілактична реакція? Навряд чи. Чому?
Бо коли вже постфактум почали допитувати батьків, що було з дитиною, чому раптом втратила свідомість, батьки вже постфактум призналися, чого не було зафіксовано ні в історії, ні лікарі не розпитали про те, що дитина випила флакончик нафтезіну. Просто-напросто. Добре, що все розв'язалося благополучно. Ну і останній випадок, знову ж таки, коли ми кажемо про якість надання і розслідування випадків. Півторарічна дитина щеплена гексавалентною вакциною 15.07 о 8 годині 30 хвилин. Підвищує температуру 38,6, судоми, клонікотонічні, батьки збивають температуру, викликають швидку, швидка забирає дитину до реанімації. Але тут виникає питання. Лікарі швидкою бачили судоми? Не зафіксували. Протисудомні препарати вводили? Не вводили. Дитина провела 2 тижні в лікарні. Щодня фіксувалася температура за 14 днів перебування в лікарні. Жодного дня підвищення температури не відмічалося. Жодного епізоду судом так ніхто і не бачив. Що вона робила 2 тижні в лікарні, важко сказати, бо лише через 14 днів її проведено було нейросонографію. Але заключний діагноз, виражена загальна реакція на щеплення у вигляді енцефалітичної реакції, судомний варіант. Судом ніхто з лікарів не бачив, лише зі слів батьків. Дитина виписана при тому, що за 2 тижні перебування в лікарні, всі щоденники говорять про те, що дитині нема підстав перебувати в лікарні. Якщо ми говоримо, що там було насправді, ну, по-перше, що таке енцефалітична реакція, в Україні немає визначення понять. Ніхто не знає, що це таке. Якщо ми говоримо про те, що тут могло бути, ми не бачили, але що можемо ретроспективно здогадуватися, бо одна справа, коли звучить діагноз енцефалітичної реакції, дитина з ним ходить як червону лінію по життю на вакцинальній комісії, протипоказання, коли ми кажемо, ймовірніше за все, тут могла бути, мали підстави мати фебрильні судоми. З чим вони були пов'язані, ці підвищення температури, з вакцинацією, з іншою, ми не говоримо. Але причинно-наслідковий зв'язок тут наявний, звичайно, наявний по одній простій причині. Тому що за класифікацією ВОЗ причинно-наслідковий зв'язок прямий, між чим? Підвищення температури і, відповідно, фебрильними судомами. Тож, коли ми говоримо про дефініцію випадків, то ми повинні говорити про те, що перш за все ми повинні визначитися, що ми що називаємо, для того, щоб чітко фіксувати, що відбувається після вакцинальний період, один одному себе розуміли. І в першу чергу ми повинні розуміти, за подачу збір інформації нам нічого поганого за це не було. Дякую за увагу.